вітання. Кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати про події понеділка, 8 квітня. В студії Оксана Страмнова. Півгодини тому в актовій залі Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості почалося нагородження переможців двох літературних конкурсів. Там працює наша кореспондентка Альона Протопопова. Вона з нами на зв'язку. Альона, що зараз відбувається на нагородженні? Ми зараз знаходимося в актовій залі Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості. Сьогодні тут мають відбутися одразу два фінали з двох конкурсів літературних. Перший – це конкурс, називається «Читацькі перегони», це загальноміський конкурс, в ньому беруть участь діти 5-8 класів. А другий – це «Фан-фест», це четвертий відкритий літературний конкурс творів у жанрі фентезі. Учасники від 12 років до 21. Цікаво те, що просувати свою роботу на цей фестиваль можуть також жителі інших міст та навіть інших країн. А хто прийшов до фіналу, ми скоро дізнаємося. Це була наша кореспондентка Альона Протопопова, яка зараз знаходиться у Херсонському палаці дитячої та юнацької творчості, де нагороджують переможців двох літературних конкурсів. З Ужгорода до Херсона повернулася команда школи Кіокушин карате. Вони здобули 30 нагород. Спортсменів зустрічали кореспонденти Суспільного. Сюжет дивіться у вечірніх випусках Таврійських новин, а зараз про це коротко. Ми дуже задоволені нашими результатами, адже з усієї команди, яка налічувала 33 спортсмени, 30 спортсменів приїхали з медалями. І це реально класно. Наші бійці показали гарні результати не тільки в медалях на п'єдесталі, а ще й в веденні бою, в техніці, в тактиці бою. Було видно, що наші хлопці, дівчата переважають супротивників ледь не на голову. У Херсоні відбулись обласні змагання з пішохідного туризму серед школярів. Вихованці обласного центру туристсько-краєзнавчої творчості посіли перші місця у молодшій, середній та старшій категоріях. Друге місце у школярів з Олешківського центру і у вихованців Верхньорогачицького будинку дитячої та юнацької творчості – третє місце. Бачила змагання кореспондентка Суспільного Світлана Піцан. Сьогодні ми змагаємося зі спортивного пішохідного туризму. У нас змагання, значить, змагання різних вікових груп і на різних класах дистанції – перший, другий і третій. Ну, молодші змагаються по першому класу дистанції, середні – по другому, старші – по третьому. Спортивний пішохідний туризм – вид дистанції, сьогодні крос-похід за вибором. 120 вихованців Центру туристсько-краєзнавчої творчості взяли участь у обласних змаганнях на відкритий кубок з пішохідного туризму. Вперше введено велоорієнтування. Ми купили в минулому році 10 спортивних велосипедів. Сходили два рази вже в похід, велопохід, а в цьому році вперше на кубку Центру, за ці змагання, які ми проводимо, ми зробили велоорієнтування. Діти на велосипедах вперше за всю історію центру нашого орієнтуються на велосипедах. Учасниками змагань на Кубок області стали школярі з Верхньорогачицького району, Нижньосирогоського, Голої пристані, Чорнобаївки, Олешок, Херсона. Я займаюся вже десь 2 роки, і він мені подобається тим, що тут багато дає, ну, є багато екстриму, і він додає адреналін. Мені подобається ходити в походи, тому що це тип друзі, це ми збираємося біля вогня, збираємо палатки і ходимо. Це дуже цікаво. Мені подобається туризм, бо це дуже цікаво. Я боявся 2 роки залізти на скалодром, він був 5 метрів. Тепер я залазю туди. Дуже впевнено і мені вже не страшно. Під час обласних змагань з пішохідного туризму учасники показали, чому навчились за рік. Це навісна переправа. 50 метрів. 50 метрів навісна переправа. Нам треба перелізти і супроводжувати друг друга. Тобі не страшно? Ні.
це такий вид спорту, який включає в себе і тренування для рук, тренування для ног, тренування для тіла і їздити по змаганнях і бути, можна так сказати, енергійним, здоровим, сильним. Як розказав завідувач туристського відділу, такі змагання з пішохідного туризму були започатковані 3 роки тому для популяризації серед молоді Херсонщини. Світлана Піцан, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та канал в Ютубі, слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. А о 17:00 зустрічайте у цій студії мого колегу Андрія Вусова. Гарного дня та чудового настрою!